Переломний момент наступить в другій половині серпня. Скажімо так, більша частина активних дій, воєнних дій, завершиться до кінця цього року. За результатами цієї війни ми вийдемо на свої адміністративні кордони, які ми втратили за весь цей час. Повністю відновимо українську владу на всіх наших територіях, включаючи Крим та Донбас. And after that is victory assured. Це буде дуже непростий шлях до перемоги, проте перемога України абсолютно точно буде.